вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Сьогодні в Тернополі запрацював геопортал. Там можна подивитися на генеральний план, комунальне майно та туристичні об'єкти міста. На його розробку міська рада витратила більше мільйона гривень. У 4 громадах Тернопільщини вперше відбулися місцеві вибори. Там обрали голів та депутатів. Які результати та чи були порушення – дивіться далі. З пам'ятника Пушкіну в Тернополі зняли костюм Йоулупукі. Це зробили через те, що тернополяни висловилися проти такої новорічної декорації. Сьогодні запрацював геопортал містобудівного кадастру Тернопільської міської територіальної громади. Це картографічний сайт. Там можна подивитися на генеральний план, комунальне майно та туристичні об'єкти міста. Розробила інтернет-ресурс компанія з Тернополя. Замовник цього проєкту – міська рада. Як репрезентували проєкт, бачила Анжела Шова. Директор компанії-розробника Володимир Подобівський розповів, як працює інтернет-ресурс. Для прикладу, тернополянин хоче одержати інформацію про генеральний план міста Тернополя. Він обирає собі одну із категорій, в даному випадку генеральний план міста Тернополя, погоджується із тим, що даний ресурс сьогодні працює в режимі тестової експлуатації. Оскільки інформації тут дуже багато, тобто може зайняти певний час її провантаження. Ну і після того, власне, вже може користуватися. З правого боку ми бачимо панель керування шарами інформації, обираємо потрібний нам напрямок, чи це проектний план, чи це опорний план. Можемо обрати до відображення певний вид інформації, і ця інформація, власне, візуалізується на карті. Тут інформація, в першу чергу, про генеральний план міста, про історико-архітектурний опорний план міста, інформація про детальні плани території, про цифрову топографо-геодезичну основу, про схему озеленення. Ну і загалом близько тисячі шарів інформації знаходиться в межах цього ресурсу. Геопортал містобудівного кадастру сьогодні переходить в режим тестової експлуатації, тобто вже починає працювати. Він доступний за посиланням GIS tmrada.gov.ua. Начальник служби містобудівного кадастру Тернопільської міськради Вадим Захарчук розповів, для чого створили геопортал містобудівного кадастру. Кожен громадянин, маючи цей доступ до цього ресурсу, може побачити, і якщо він живе в тому чи іншому мікрорайоні, всю інформацію про мікрорайон, про свій населений пункт, про вулицю, про будинок, про плани міської ради. Сьогодні ми презентуємо інформацію про Тернопіль. Зараз є напрацювання по громаді територіальній, і відповідно, коли вони будуть затверджені міською радою, вони теж будуть внесені в містобудівний кадастр. Зайти на картографічний веб-ресурс можна з будь-якого пристрою, підключеного до інтернету. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Роботу над геопорталом містобудівного кадастру Тернопільської міської територіальної громади компанія розпочала в березні цього року, повідомив Володимир Подобівський. Реалізували проєкт за кошти з місцевого бюджету. Це більше мільйона гривень. У 4 громадах Тернопільщини обрали голів та депутатів. Це Великобірківська селищна об'єднана громада Тернопільського району, Нараївська сільська громада Бережанського району, Млиновецька сільська громада Зборівського району та Вікнянська сільська громада Гусятинського району. Про результати виборів та порушення під час них дивіться далі. У Великобірківській селищній громаді з 4 кандидатів на голову громади обрали Любомира Ковча. За нього проголосували 1547 осіб. Він 39-річний позапартійний підприємець. Також у громаді обрали 22 депутатів на 22 округах. Загалом проголосували 1928 з 3716 виборців. Працювало 5 дільниць, повідомив голова територіальної виборчої комісії Віктор Костанович. За його словами, до складу Великобірківської громади увійдуть селище міського типу Великі Бірки, села Малий Ходачків та Костянтинівка. У Нараївській сільській громаді Бережанського району на голову з 5 кандидатів обрали Євгена Здебського. За нього проголосували 1962 особи. Він 53-річний житель села Нараїв, був сільським головою Нараєва 33 роки. Повідомила голова місцевої виборчої комісії Ганна Стрихар. З 72 кандидатів у депутати обрали 26. На дільниці проголосували 3108 осіб із 5484 виборців. Працювало 14 виборчих дільниць. До Нараївської сільської громади війдуть 7 сільських рад. Це 18 сіл.
У Млиновецькій сільській громаді Зборівського району серед трьох кандидатів на голову сільської громади переміг Василь Пихальський. За нього проголосував 1391 виборець. Йому 27 років, раніше був сільським головою Млинівців. Також там обрали 14 депутатів, які перемогли з 47 кандидатів. У громаді діяло 9 дільниць, на яких зареєстровано 2853 виборці. З них проголосували 1796, повідомила заступниця голови комісії Наталія Наконечна. У Вікнянській сільській громаді Гусятинського району головою громади обрали Степана Господарика. Він економіст, раніше був головою Зеленівської сільської ради. Також обрали 14 депутатів із 43 кандидатів. Із 2829 зареєстрованих проголосували 1754 особи, повідомила голова територіальної виборчої комісії Марія Прок. За її словами, до громади входитиме 9 сільських рад, це 10 сіл. За словами голови громадської організації Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігоря Процяка, вибори відбувалися за мажоритарною системою, а саме переміг кандидат, за якого проголосували більше виборців. Також Ігор Процек розповів, чи зафіксували під час виборів порушення в цих громадах. Порушення є більш процедурними, які не впливають на встановлення підсумків голосування. Але все ж таки, як ми бачимо, тенденція зберігається від виборів до виборів, на жаль. Перш за все, це те, що виборці приходять на виборчу дільницю без документів для отримання виборчого бюлетеня. Тобто це паспорт або тимчасове посвідчення. Були також такі порушення, які стосувалися нестачі необхідної кількості виборчих скриньок і комід для голосування. Це було пов'язано із тим, що в законі чітко прописано, в залежності від величини виборчої скриньки, яка відповідно вимірюється кількістю виборців, скільки повинно бути як стаціонарних виборчих скриньок, так і переносних для організації голосування за місцем перебування, а також відповідно кабін для голосування. Ось ще одна така була особлива річ в селі Млинівці. Виборчі кабіни стояли біля вікна. Що це означає? Це порушує принцип таємності голосування, таємниці голосування. Так, тобто виборець інший чи інша особа могла з іншої сторони зайти і подивитися, як виборець голосує. Тобто це є порушення принципу таємниці голосування. Також було питання щодо відсутності на деяких дільницях так званого протоколу про ранкове або підготовче засідання, відповідно, дільничної виборчої комісії і про підсумкове. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, під час виборів до охорони правопорядку залучили 305 поліцейських і 13 військовослужбовців батальйону Нацгвардії, що дислокується в Тернополі. На територіальних виборчих дільницях працювали 28 поліцейських, на дільничних виборчих комісіях – 168. Як повідомив Сергій Крета, під час підготовки та проведення виборів повідомлень про порушення виборчого законодавства до поліції не надходило. Як повідомив новинам Суспільного прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко, перші вибори вчора відбулися в 92 громадах України. Зараз сформована 941 громада. У Тернопільській області є 51 громада, до якої входять 513 населених пунктів. Наші кореспонденти зібрали дані щодо виборів голів громад у 12 областях України. За попередніми результатами, 27 переможців голосування – самовисуванці, 14 – представники партії «Слуга народу», двоє – від об'єднання «Батьківщина», ще один – член політичної сили «Наш край». Це більш як половина громад, де вчора відбулися перші вибори. 2 мільйони євро має надати Тернополю Міжнародний європейський інвестиційний банк. За ці кошти планують закупити 15 автобусів. Сьогодні 33 депутати на позачерговій сесії Тернопільської міськради проголосували, щоб дозволити комунальному підприємству «Міськавтотранс» взяти участь у проєкті «Міський громадський транспорт України». Голосуючи, врахували пропозиції депутатів Івана Зіння та Тараса Білана, щоб не закупляти автобусів, які виробляє країна-агресор. Депутати також проголосували, щоб надати місцеву гарантію для кредитування. Це означає, якщо підприємство «Міськавтотранс» не зможе самостійно повернути кредит, то борг покриють з міського бюджету. Проєкт передбачає пільгове кредитування на 13 років зі ставкою 2,5% та відтермінуванням повернення коштів на 3 роки після завершення пільгового періоду. Вже близько року часу ми плідно працюємо з Міністерством економіки, також з Міністерством інфраструктури, для того, щоб Тернопіль взяв участь в загальноукраїнському проєкті, який називається «Міський громадський транспорт України». Ми попали в цей проєкт, буквально в суботу отримали підтвердження з Міністерства економіки, що ми маємо можливість ще до кінця цього року підписати попередні угоди з банком. Умови, звичайно, дуже лояльні. Сьогодні практично нереально знайти коштів
на такий довгий термін під такі відсотки. Тому я дякую депутатам за підтримку. Сподіваюся, що нам вдасться ближчим часом цю угоду підписати і вже в 2020 році оголосити тендер, провести тендерні закупівлі і запустити цей новий громадський транспорт на нашу мережу. Підписувати фінансову угоду буде міський голова Сергій Надал, а директор міськавтотрансу укладатиме договір з фінансовим управлінням Європейського інвестиційного банку про погашення заборгованості та виконання гарантійних зобов'язань. Сьогодні поліцейські разом з управлінням муніципальної інспекції Тернопільської міськради демонтовували вивіски з приміщень, в яких були гральні заклади. Постійно діюча робоча група з організації проведення демонтажів спільно з працівниками управління муніципальної інспекції Тернопільської міської ради виконує рішення виконавчого комітету номер 1207 від 21.12.2019 року про демонтаж незаконно розміщених вивісок на землях комунальної власності. Дані вивіски гральних автоматів вже підходять під цю категорію. От і виконуємо. Демонтовані вивіски будуть перевезені на охороняємо територію по вулиці Чернівецька, 35, де вони будуть зберігатися. Якщо виявляться власники, то вони можуть забрати це після оплати витрат на демонтаж. Зазначу, поліцейські вже припинили діяльність 177 гральних закладів на Тернопільщині. За сімома фактами виявлених правопорушень, слідчі розпочали два кримінальних провадження за частиною першої статті 203 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це заняття гральним бізнесом. Стаття передбачає штраф від 170 до 680 тисяч гривень. За словами поліцейського Петра Довганя, більшість виявлених гральних закладів працювали під виглядом державних лотерей. Правоохоронці вилучили з цих закладів системні блоки, монітори та обладнання, яке використовували для азартних ігор. Працівники Національної поліції сьогодні здійснюють забезпечення охорони громадського порядку під час виконання рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради на постанову Кабінету міністрів України про заборону грального бізнесу. Працівники Тернопільської міської ради, а саме інспекції муніципальної поліції, здійснюють демонтаж вивісок закладів грального бізнесу під забезпеченням охорони громадського порядку працівників Національної поліції. Як повідомив Петро Довгань, на Тернопільщині працюють мобільні групи поліції, які цілодобово відстежують спроби власників незаконного бізнесу відновити свою діяльність. З пам'ятника Пушкіну в Тернополі зняли костюм Йоулу Пуккі. За словами директора Тернопільського туристичного інформаційного центру Тараса Ковальчука, це зробили через те, що тернополяни висловилися проти такої новорічної декорації. Якою була новорічна декорація та що про неї говорили тернополяни, дізнавався Тарас Бурак. Це пам'ятник Олександру Пушкіну на вулиці Чорновола в Тернополі. 20 грудня його одягли в костюм Йоулу Пуккі. Тоді ж до п'єдесталу прикріпили дощечку з ім'ям фінського різдвяного персонажа, поруч поставили ялинку. За словами Тараса Ковальчука, костюм пошили з 15 метрів тканини, використали наповнювач, щоб він був об'ємним. Виготовляли костюм 2 тижні, заплатили за нього 4 тисячі гривень. Це кошти підприємців файного зимового містечка, на території якого розташований пам'ятник. Тарас Ковальчук назвав таку декорацію хайпом, туристичним підходом. Ми стараємося створити різноманітні інфоприводи, такі, щоб люди максимально поширювали їх і хотіли прийти відповідно на файне зимове містечко, приїхати і побачити щось неординарне, щось нове, щось таке, що не вкладається в класичні шаблони. І ми перед зимовим містечком ще у жовтні спланували, що з Олександра Сергійовича ми зробимо одного з зимових героїв. Спочатку думали на рахунок Діда Мороза, але потім, як він у нас трошки сепаратист, тому вирішили його не використовувати. Потім думали на рахунок Миколая, але знову ж таки могли бути різноманітні зауваження на рахунок походження самого актора в ролі Миколая. Тому ми вирішили взяти нейтрального героя, який також є зимовим персонажем, це Йоулу Пуккі. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що вони думають про таку декорацію. Краще б був звичайний пам'ятник, бо
так то смішно виглядає якось. Не знаю, може і прикраса, але виглядає не дуже, я б сказав. Моя думка, що краще би було його не одягати. Чому? Тому що, якщо вже поставили пам'ятник, цю людину, значить, за щось треба було б пошанувати, розказати дітям, наприклад, людям молодим, за що його пошанували і за що йому поставили пам'ятник. Здається, що на час різдвяних свят це непогана ідея, чому б і ні. Тобто його ж, в принципі, не демонтують і нічого поганого з ним не станеться після різдвяних свят цей монтаж знімуть, тому я не бачу в цьому ніякої проблеми. Сьогодні зранку костюм Йоулу Пукі з пам'ятника Пушкіну зняли. Тарас Ковальчук каже, таке бажання тернополян. Ми бачили в соціальних мережах, як розділили суспільство на дві частини. Одна частина була за, друга була проти, але саме гірше, що ці події додавали дуже сильно політичного окрасу, якого ми не планували і не хотіли би взагалі додати. Тому вирішили, щоб не продовжувати цей шум, критику з двох сторін і конфліктні відгуки в соціальних мережах, вирішили повернути пам'ятник у попередній вигляд. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться завтра о 7:30.